Грози та короткочасні дощі. На вихідних синоптики радять жителям області, виходячи з дому, брати з собою парасольки. Проте на температуру повітря опади не вплинуть. Вона залишатиметься без змін. Температура повітря вночі 16-21 градусів, в день підвищуватиметься до 25-30. Поступово до 8 червня і туди до 10 червня температурний фон буде підвищуватися, в день до 27-32 градусів, вночі 16-19 градусів. Слід зазначити, що на цей період очікується високий рівень пожежної небезпеки, тому необхідно дотримуватись правил пожежної безпеки.